Закладений ніс, Хюмер деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер деконгестант. Рамзанку не бачили вже дуже давно. Він знову зник на кілька тижнів і після цього публікував доволі дивне відео зі своїм поверненням. Ватажок Чечні цілих 18 днів не був в публічному просторі. Востаннє його бачили на меморіальному заході на честь батька. І відео з поверненням було опубліковане 26 січня, і воно викликало сумніви. Одяг Кадирова не відповідав погоді, що могло вказувати на те, що запис було зроблено заздалегідь, а потім викладено в певний час. Подібні пропажі, я нагадаю, траплялися і раніше. За деякими даними, ще у 2019 році Кадирову поставили діагноз панкреанікроз, що може пояснювати його періодичні зникнення. Сам він проблем із здоров'ям не визнає і, звісно, заперечує їх всі. Ну і нагадаю, що перед цим Кадиров зникав в 2023 році. На відео він тоді з'являвся в основному якось лежачи, потім таким сильно підпухшим лицем. Почали ходити чутки про здоров'я Рамзана, про те, що його вивезли десь на загніваючий запад для лікування, для операції по пересадці нирок. І вже після того він за кілька тижнів повернувся. Після цього Кадиров в своєму телеграм-каналі знову ж таки прокоментував ту інформацію, написав, що він живий, що він здоровий, додав відео, де він відвідував центральну клінічну лікарню в ході робочого нібито відрядження до Москви, але робив це у зв'язку з тим, що в лікарні лежить його дядько Магомед Кадиров, який вже почувається краще. І от тоді це пояснювалося тим, чому він знаходиться в лікарні, і також перед цим була інформація про те, що там просто якісь черги з чеченських автомобілів знаходилися біля цієї лікарні, просто всі туди нагнали і навіть не перевіряли їх не оглядали ці автомобілі, вони просто під'їжджали до лікарні і там собі стояли і щось чекали. І всі ж, відповідно, запереживали, давайте візьмемо в кавички, за Кадирова і за здоров'я його. І телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Він, ймовірно, пов'язаний з російськими правоохоронними органами, з посиланням на свої джерела повідомляв, що до центральної клінічної лікарні в Москві з'їжджаються автомобілі з чеченськими номерами, їх пропускають на територію без жодного огляду. І, знову ж таки, розуміючи, що зазвичай там з'являється доволі конкретна інформація, яка відповідає дійсності, то не довіряти цьому телеграм-каналу тоді не було точно ніяких таких пересторог. Тому, знову, де Кадиров, питання залишається актуальним. Бо те, що він виклав відео, це ще не означає, що він є, що він жив-здоров. Ну і враховуючи, що одяг не по погоді, то навряд чи у Кадирова одягу по погоді не знайшлося. Це означає, що відео могло бути записано набагато-багато раніше. Тому ждем. Де він вспливе цього разу? Хотілося б, щоб десь всплив поруч із чоловіком Маргариточки Сіманян, але поки такої надії немає. На всякий случай зайшла подивитися в телеграм-канал Маргарити Сіманян. Думаю, може якась нова інформація з'явилася? Ні, немає. Остання інформація була 19.01 на Крещенії. І тоді Маргарита Сіманян всіх просила молитися за Кіасаяна. Тому чекаємо. Знову ж таки, ніяких добрих новин в мене для вас нема.